Зв'язок буде, навіть якщо його якість погіршиться до 3G, не йтимуть голосові дзвінки, або він геть не ловитиме в певних районах, це тимчасово, доки наші енергетики чимдуж будуть його відновлювати. Так заспокоїв українців в коментарі ТСН очільник Держспецзв'язку Юрій Щиголь. Він розповів, українські енергетики ремонтують зруйновані окупантами об'єкти, тож за останні дні зменшилась кількість аварійних відімкнень. А на випадок, якщо ворог завдасть повторних ракетних ударів по критично важливих об'єктах, влада прораховує можливі варіанти, як найшвидше відновити зв'язок. Українські оператори та провайдери нині закуповують станції резервування і акумуляторів на світовому ринку. Окрім цього, каже Юрій Щиголь, близько 2000 старлінків нам безкоштовно дарують поляки, і скористатися ними невдовзі можна буде по всій Україні. Зараз працюємо вже над тим, щоб були пункти надання саме зв'язку з використанням терміналів Starlink. Наші польські друзі нам їх дають безкоштовно і будуть мобільні пункти надання саме інформаційних послуг, куди може кожен звернутися і з свого гаджету підключитись до Starlink і отримати інформацію в критичній ситуації.